вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головне. Тернопільська молодь проводить акцію суперчастя у пам'ять про закатованих голодом в 1932-33 роках. Уже 206 жителів області захворіли на кір. Тернополяни продовжують протестувати проти забудови на території Палацу культури «Березіль». Епідситуація щодо захворюваності на кір в області залишається неблагополучною. Станом на сьогодні зафіксовано 206 випадків кору, також 8 спалахів захворювання. 92% дітей, які відвідують заклади освіти, вакциновані. Детальніше у сюжеті. Батько трьох дітей, Святослав Фальчук, прийшов до лікарні вакцинувати сина від кору. Знає, що це необхідна процедура, але сумнівається у якості вакцини. Вакцинований два рази, цей один раз, треба ще раз, і ще є менший, то там треба два рази вакцинувати. Я був вакцинований, але мені так треба руку. Не є сторонниками прививок. Проблема прививок в тому, щоб це не був якийсь експеримент. Гарантії немає ніякої, що вона якісна. Зі слів заступника директора Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні Володимира Кучми, ріст захворюваності насамперед пов'язаний із недостатнім рівнем вакцинації серед дорослих та дітей. Загальна кількість дітей, які вакциновані проти кору, на сьогодні становить 92%. З жовтня у місті вакцинували 2577 дітей. Ще є 2300 доз вакцини від кору. Станом на 24 листопада по місту Тернополі зареєстровано 35 випадків на кір. Також було ще два випадки кору, які були подальшому зняті, тому що висипка була схожа тільки на кір, але захворювання лабораторно не підтвердилося. Окрім 35 захворівших на кір, окрім того, в нас ще є діти з окружних сіл, це з острова Підгороднього, байківців, які відвідують наші дитячі дошкільні заклади, які відвідують наші школи і також хворіють на кір, тому роботи є трошки більше, тому що вогнище належить до нашої юриспруденції. В області захворюваність на кір різко почала зростати. За листопад за первинним діагнозом зафіксовано 110 випадків захворювання. Станом на сьогоднішній день ми говоримо про те, що є у нас 206 випадків кору, тобто у нас є неблагополуччя, відповідно у нас відмічається ріст захворюваності на кір. Цей показник ми, звичайно, прогнозували, і ми прогнозували про те, що в 2017 році в нас буде реєструватися кір. У нас ще реєструються спалахи. Спалахи – це три і більше випадки, які взаємопов'язані між собою. Відповідно, у нас на сьогодні було зареєстровано 8 спалахів, із них активних, тобто діючих, іще 4 спалахи. Це є місто Тернопіль, 2 спалахи. Відповідно, один пов'язаний з загальноосвітньою школою номер 14, а інший – це просто вони взаємопов'язані. Там туди входять і мешканці Тернопільського, Збаражського району, відповідно, ті, які були пов'язані десь з одним єдиним джерелом. Головна причина спалахів кору – низький рівень охоплення вакцинацією, кажуть лікарі, і закликають щеплюватись. Богдан Боденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Сьогодні на Тернопільщині з робочою поїздкою побував перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів. Він оглянув, як ремонтують одну з основних магістралей області – Н-02 Тернопіль-Львів. Віце-прем'єр поінформував, що уряд наступного року продовжить стратегію капітального ремонту автошляхів країни і пообіцяв, що виділять значну суму і на дороги Тернопільщини. На Тернопілі помалу щухає ажіотаж щодо виготовлення біометричного паспорта для виїзду за кордон. У Державній міграційній службі пов'язують це із закінченням періоду відпусток. Зазначу, Кабмін встановив нові ціни на виготовлення цього документа. Зокрема, вартість оформлення закордонного паспорта за 20 робочих днів тепер становить 253 гривні, а за 3 дні – 506 гривень. Тим часом у міграційній службі повідомляють, що з початку року в області видали рекордну кількість біометричних паспортів – більше як 80 тисяч.
тернопільська молодь долучилася до всеукраїнської акції суперчастя в пам'ять про закатованих голодом в 1932-33 роках. Учасники добровільно не їстимуть більше доби з 7 години 24 листопада і до 16 години 25 листопада. Ініціює акцію спілка української молоді. Вшанувати жертв Голодомору закликають усіх небайдужих. Спілка української молоді ініціювала акцію «Сопричастя» у 2003 році. Тернополянка Мар'яна вперше долучилась до неї у 2004 році, аби вшанувати людей, які загинули від голоду. Каже, витримати більше доби без їжі дуже складно, тому цілковито дотримуватись умов акції дівчині вдається не завжди. Якщо стан здоров'я не дозволяє голодувати, наголошує, постити можна й по-іншому. Наприклад, відмовитись від розваг чи соціальних мереж. Можна багато прочитати в книжках, побачити багато різних документальних фільмів, але коли ти це переживаєш сам, пропускаєш через себе, це міняє твоє уявлення про ті події, які відбулися. В рамках цієї акції ми маємо три основних моменти. Це піст, молитва і добра справа. На 33 години ми відмовляємося від їжі, ми стараємося молитовно в молитвах своїх згадати тих людей, які загинули під час Голодомору, і зробити добру справу. До цієї акції ми закликаємо тільки повнолітніх людей і тих, які не мають протипоказань, тому що це фізично справді важко відмовитися від їжі. Але, знову ж таки, це дає можливість внутрішньо заглибитися і пережити, хай частково, щоб пережити і зрозуміти те, що відбувалося в ті страшні часи. Учасниця акції Леся долучається до супричастя уже 9-й рік поспіль. Вона переконана, що українці мають пам'ятати трагічні сторінки своєї історії і робити все для того, аби вони не повторились у майбутньому. Окрім посту, акція передбачає молитву та здійснення хорошої справи. Доброчинність дівчина запланувала заздалегідь. Каже, пакуватиме пряники для дітей у рамках акції «Миколай про тебе не забуде». Ми відмовляємося від їжі. Ми робимо якусь добру справу, вважається ніби, що ці гроші, які могли бути витрачені на їжу і розваги, можуть бути витрачені з якоюсь кориснішою метою. І так само ми доєднуємось до молитви, молимось самі, приєднуємось до міських заходів, які відбуваються тут на площі. Тернополяни активно долучаються до акції «Сопричастя». На мою думку, це дуже хороша акція, як підтримку Голодомору, щоб не забувати про свою історію. Це дуже хороша акція. А ви би витримали 33 години без їжі? Думаю, так. Здоров'я дозволяє. Ніколи не думали долучитися? Не думаєте? Можна, звичайно. Я знаю, що студенти кожного року в музеї політв'язнів це роблять, і, мабуть, це дуже добре. Хоча це для мене це певна гра, чесно кажучи, але молодь, мабуть, повинна би відчути, що може відчути людина, яка 33 години не поїла, хоча б 33 години. Я дуже дивилася кіна, колись раніше, як люди страждали. Мене це дуже теж так безпокоїть, це життя. Так, що ви дуже добру справу робите. Спільне голодування триватиме впродовж 33 годин. Кожен бере на себе добровільне зобов'язання посту. До участі в акції організатори запрошують долучатися лише повнолітніх осіб. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернополяни продовжують протестувати проти забудови на території Палацу культури «Березіль». Сьогодні мешканці мікрорайону «Дружба» вдались до рішучих методів. Не пропускали транспорт через дамбу, рухаючись впродовж години пішохідним переходом. Кажуть, таким чином намагалися привернути до проблеми увагу міського голови. Увечері напередодні люди розібрали огорожу навколо будівельного майданчика. Незважаючи на численні протести мешканців сусідніх до Березолю будинків, будівництво поблизу Палацу культури продовжують. Нещодавно адвокат забудовника переконував людей, що на цій території проводять не будівельні роботи, а лише відновлення комунікацій, проведення водопостачання та водовідведення до Березолю. На даний час оновлюються комунікації, які підходять до Палацу культури Березіль. Зокрема, це електрокабелі, водопостачання, водовідведення, газопостачання до будівлі Палацу культури. Однак забудовник таки почав будівельні роботи на території Палацу культури, обгороджений майданчик. Висить проектний план культурно-мистецького центру з підземним паркінгом і багатоквартирним житловим будинком. Люди обурені, що забудовник продовжує роботи, а міська рада ігнорує їхні протести. Вирішили розібрати огорожу навколо майданчика.
має відбутися за Березілем, на території ПК «Березіль» і взагалі з порушенням згідно всіх норм будівничих, які можуть бути. До думки людей не прислухається абсолютно. Таке враження, що її для них не існує. Ось обгородили ділянку, порізали дерева. З протестувальниками зустрілися представники забудовника. Прокоментувати ситуацію на камеру вони відмовились. Однак один із чоловіків зауважив, що забудовник має дозвіл на будівництво, а люди ламають огорожу незаконно. Мешканці ж мікрорайону переконані, що це будівництво незаконне, адже жодних документів їм не показують. Дозволу від жителів нема на вируку, настройку не согласували. Аби привернути увагу влади, сьогодні протестанти перекрили рух транспорту через дамбу. Кажуть, якщо міський голова не заборонить будівництво, акцію протесту продовжать. Нас мер міста не чує, незаконно проводять будівництво на території, людей не слухають, роблять, що хочуть, залучають тітушок. У нас зараз така пробна просто акція, ми просто попереджаємо нашого надала, що якщо він не відкликнеться на обговорення, не вирішить питання на скасування незаконного будівництва, ми далі будемо блокувати місто. Люди кажуть, боротимуться, аж поки забудову біля Березоля не заборонять. Ми вкотре звернулись у міську раду, аби дізнатись, чи має забудовник дозвіл на будівництво. Однак там відмовились надати таку інформацію без офіційного запиту. Тож ми надсилаємо запит. Відповідь чиновників у наступних випусках вістей. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісі ТТБ. В рамках Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок з 25 листопада до 10 грудня в області буде проходити акція «16 днів проти насильства». Це міжнародна кампанія, яка проводиться щороку у всьому світі і спрямована на привернення уваги до найбільш незахищених та вразливих груп жінок і дівчат щодо запобігання та припинення насильства, зокрема над внутрішньо переміщеними особами, мігрантками, представницями національних меншин, які постраждали. Один із керівників Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення за непритягнення підприємця до адміністративної відповідальності просив 6 тисяч гривень. Ці кошти він мав передати інспектору відділу контролю за правопорушеннями управління муніципальної поліції. На гарячому після отримання грошей посередника затримали працівники обласного управління захисту економіки та слідчі головного управління національної поліції. Тривають слідчі дії. До правоохоронних органів звернувся підприємець міста Тернополя із заявою щодо неправомірних дій службових осіб органу місцевого самоврядування. В час досудового розслідування встановлено, що один із заступників керівника відділень органу місцевого самоврядування вимагав та отримав неправомірну вигоду в сумі 6 тисяч гривень за вплив на особу, уповноважену на виконання функцій держави, за неперешкоджання здійсненні підприємницької діяльності заявника. На даний час особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо повідомлення її про підозру за статтею 369 значком 2 частина 3 та обрання її запобіжного заходу. Після передачі коштів у автомобілі заявника особа була затримана на робочому місці працівниками управління захисту економіки в Тернопільській області. 15-літній тернополянин обікрав студентів-мусульман у підвальному приміщенні на вулиці Живова. Хлопець викрав скриньку для пожертв, в якій була 1000 доларів та понад 3000 гривень, повідомили в відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Про крадіжку на лінію 102 повідомив студент одного з вишів Тернополя. В ході проведених оперативно-розшукових заходів правоохоронці вийшли на слід підозрюваного. Ним виявився тернополянин 2002 року народження. Юнак відповідатиме за скоєне відповідно до статті 185 частини 1 Кримінального кодексу України крадіжка. Наразі слідство триває. Нам дали університет тільки приміщення, а ми самі зробили ремонт. Ну, у нас є скринька, і там наш мусульманин, вони кидають там бабару гривна, хтось поможе. Було встановлено, що даний злочин скоїв неповнолітній житель міста Тернополя. Дані грошові кошти неповнолітній витратив на власні потреби. По даному факту внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час неповнолітньому повідомлено про підозру за скоєння даного кримінального правопорушення. Yeah.
Триатлонний сезон розпочато. Стартував він 23 листопада у норвезькому Шушені, а вже 26 числа в шведському Естерсунді пройде перша гонка Кубка світу сезону 2017-2018 років. З-поміж учасників троє представників Тернопільщини, які увійшли до збірної команди України. Батьки спортсменів розповіли, як готувалися їхні діти до початку біатлонних баталій. Щоденні тренування, дієта та спецрежим. Так у родині Меркушиних готувалися до початку біатлонного сезону 2017-2018 років. Анастасія, яка увійшла до збірної команди України під керівництвом своїх батьків, наполегливо тренувалася, щоб показати на змаганнях у Швеції хороші результати. У родини Меркушиних є план дій щодо цього сезону. Думаем, что надо подойти к олимпийским играм. Не рассчитываем и, скажем так, не хотели бы, чтобы она выступала сразу же здорово на первых этапах, потому что как бы нужно такой процесс, как разбежаться, набрать какой-то объем работы и потом на нем разбежаться. Но у нас есть опыт, скажем, подведения к этому, и я думаю, что там все правильно будет. Чутки, що капітан жіночої збірної команди України з біатлону Олена Підгрушна через проблеми із здоров'ям може завершити спортивну кар'єру, не підтвердились. Батьки біатлоністки кажуть, що у Олени особливі плани на цей сезон. Як вона казала, другий етап на мікс мій. Ну, поки що готується. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернополянин Андрій Антонюк став бронзовим призером чемпіонату світу з греко-римської боротьби серед спортсменів до 23 років. Зустрічала спортсмена на рідній землі наша знімальна група. Першість проходила у польському Бидгощі. Там наш борець у другий день змагань у ваговій категорії 80 кілограмів здолав спортсмена з Швеції. Тим самим здобув бронзу. Отримавши незначне ушкодження ліктя в першому поєдинку з американцем, Андрій продовжив боротьбу і у підсумку здобув третє місце у своїй категорії. У мене було одне – виграти в шведа, взяти реванш і все. Мені було все одно, що в мене з рукою. Я, звісно, розчитував на перше місце, але я думаю, третє місце на чемпіонаті світу – це теж непогано, досить непогано. Ну нічого, я сподіваюся, в майбутньому я привезу золото на чемпіонат світу. З-поміж інших країн-сусідів Польща максимально пристосована до проведення такого рівня спортивних форумів. Польща бере на себе ці проведення змагань за рахунок того, що в них є великі комплекси, великі спортзали, де збирають там по 3 тисячі, по 5 тисяч людей, де є розминочні зали. Ну, вся інфраструктура для того, щоб провести такого рівня змагань. Тому вони беруть до себе, тому що там будують велику для спорту, для розвитку фізичної культури, там програми і так виконуються. Здобутки Андрія Антонюка стали початком відродження втраченої слави греко-римської боротьби у Тернополі. З прізвищем Антонюк пов'язаний таке відновлення наших позицій у спорті вищих досягнень, саме у греко-римській боротьбі, тому що Тернопільська школа греко-римської боротьби, вона відома була у всьому радянському колишньому Союзі, у Європі, у світі, і наші майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту, вони складали з собою еліту чи основу для взагалі боротьби у той час. От, довший час був якесь певне затишчя, тому що на рівні чемпіонатів України наші спортсмени завжди достатньо добре виступали, але от міжнародного світового рівня борців у нас довший час не було. І ось зараз, минулий цей рік, говорить про те, що Антонюк якраз є тою людиною, на яку, напевно, вартує робити ставку. Ставку на людину, яка може з часом представляти, і вже зараз представляє на найбільших світових спортивних форумах нашу область, наше місто. Це, звичайно, не може не радувати. Кілька тижнів тому Андрій став бронзовим призером також на чемпіонаті Європи. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ. На цю годину у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.